сохранити і днесь, і присно, і вовік, і хочеш фур достойним бути того, що звеся чоловік. На все ми граждани України, для родичів дочка весь син, я же обстав до сьогодні днів у державі нашої ще й русини. Не можна родичів міняти, отчизна все у нас єдна і та. Язик свій треба сохраняти і віру в Господа Христа. Земнув і далі отця, буде, доки не засну вічним сном, ож я єсть русин, не забуду, бо яся родив русином. Слава Ісусу Христу, добрий день, честовані позирачі. Низька мав велику честь бути у гостях знамого чоловіка на Подкарпаттєві і нелем на Подкарпаттєві, а то пан Іван Ситар. Це є наш знамий русинський перекладач, це учитель за професією, за фахом, це і наш культурний діяч, поет, публіцист. Всьому прекрасному чоловіку зібралися найліпші качества нашого русинського менталітету. Пане Іван, будьте добрі, хотів би почати з того маленького про себе, розкажіть. Та, курто, можеш повісти, бо життя вже прожито, так можеш повісти так, родивимося, живим, та й прийдеться вижу і вмерти. Курто. А кіть казати, життя пройшло. І якщо казати курто, то путь, то, що пройдений, набагато довший, ніж той, котрий, на жаль, судилося ще пройти. На жаль, бо дуже люблю життя. І, знаєте, прожив його чесно. Натільки чесно прожив, що думав, це вартося тим не хвалити. Бо тепер, по-моєму, це не ліпша характеристика, що чесно прожив життя. От. Видите, так, от таких хоромах тут жию. От. Ну, правда, не ганьблюся, бо рядом зі мною живуть в таких же хоромах дуже достойні наші руснаки подкарпатські, дуже достойні, чесні люди. Не ганьблюся цим. Ну, а що м нажив, то видите. Книжки. Ну, а під кінець життя вирішив, так сказати, і ще маю світ книжок, я знаю, чим загубити, чи прикрасити, бо почали свої книжки писати. 40-й рік, 1940 рік, юний місяць, родився при мадярах, зато я по паспорту Сітер Янош Дебетерович. Не поміняв їм, ні прізвище, ні ім'я, ні отчество, бо вважав, що все належить до тих аксіом, якісь у житті в людини не повинні міняти. Назвалення так мадяри Сітер Янош Деметерович, пупня так крестив у церкві, я не хочуся міняти. Я сі обстав Сітером Яношем. Книжки пишу Іван Сітер, бо я Іван Сітер. Повірте мені, я руснак, я русин, я Іван Сітер. Ну, але по документах, по метриці, я Янош. Та й моя дочка Євгенія сміється, каже, папа, мені це ліпше любить бути Євгенія Яношина. Кажу, добре, най буде так. Інтернаціонал. Ну, та що, і пішло життя, знаєте, пішло життя. Славити Господа Бога, 58-й рік уже вчителюю, 58-й рік. Ну, що вам повісти? Ці раді люди цьому, я знаю, є такі, що раді. А є такі, що я зустрічав, та кажуть, ти що робиш? Я це дуже, розумієте, якусь ганьбів. Думаю, але не борята, як му заваджаву, як злоня звідать. А Мішо Толопканич, директор інституту, Вуй Цимбор, навчив мене, слухай, ти, каже, не знаєш, що зазвідати. А що, кажу, Мішо? Та зазвідати так тихо, каже. А ти ще живеш. І знаєте, вже не буду, що так не знав, що звідати. Уже їм стає все ясно. Роблю, славити Господа Бога. 58-й навчальний рік, учу дітей математику, ціле життя. Ну, що вам казати, який я вчитель? Та хоч дай вамся похвалю, ніякде не хвалюся. Але Сесегиб Янукович, у нас його назвали в Кайданові Ярош Ковач, видав мені посвідчення до почесного звання заслужений вчитель України. Ніякде не носив тут і значки, мав і красний значок до того, розумієте. Азаров теж, слухай, такі вороги, слухай, нерічні. Понагородив я почесну грамоту Кабінету міністрів. От, розумієте, ну так, як вам казати, двічі відмінник освіти України, вже якби були совєти, тоді ми погруддя поставили в Кайданові, як дважди відміннику освіти. Ну, а так без погруддя я обійдуся з могилну притул. Доста. Таке життя. Ну і що? Знаєте, хочу сказати, що
мій отрезок такий пути, коли образувалася Україна в 91-му році. Ми наразі спокійно балажу Василем Гавриловичем, Царство Небесне, взяв міськноту, де кажу, Василю, там це збирають у домі вчителя Русини, поймали, що там буде. Ми пішли з ним нараз туди. Ну, коли се почали розділяти пости прем'єр-міністрів освіти і прочка, Василь, пойме геть не боре. Це не боре щось не то, що я думав, кажу. Йдім геть! Та тут президентів ставить, нас не покладуть, пойме геть. І ми пішли. І от тоді наші, по-моєму, Русини глибоко. Якось я був вражений тим ділом. По-моєму, маленько не туди пішли, куди би треба. Знаєте, Микола Миколаївич, бо не було лишніх вопросів, я не за єдиною і неділивою Подкарпатською Русь від може до може. Ну, хотів би хтось, бо ліпше було русинам, ну що би хотів. Бо так гечехи колись, бо нам дали хоч якусь культурну національну автономію. Дуже би хотів. Бо признали мій русинський язик, могучий слов'янський язик. Змієте, бо признали, що ми руснаки є. Бо не казали, що слухай, то ти хто такий? А видите, мав у руках є ту книжку. Ця книжка написана «Слово о законі і благодаті» митрополита Іларіона. Він її написав десь між 1057 і 50 роком. Це був митрополит Київський. Що хочу повісти? Тут наші добрі люди аналізують, дають посліслов'я і пишуть, я тут не буду підкреслювати, що Іларіон, оказується, був русин. Ярослав Мудрий не вибрав Константинопольського митрополіта, а нашого русина поклав. Ну, а Ярослав Мудрий чоловік, це всі согласні, і Будовір не вибрав дурака, що, май дурак, цей себе буде слухати, я його покладу митрополітом. І слідуючого митрополіта поклали, от лише забув, котрий вже з князів, теж нашого русина, дуже гордий. Най Бог простить, бо це не ліпше християнське качество, гордость, але горжуся. Значить, 1050 рік казали, що русини є, і такі пости займали. А тепер кажуть усякое. Ви розказали практично про своє дуже некрутое і устраждане життя, бо було, я думаю, всякое всю життя. Ну, всякое. Або хотів би, або тепер сте саме більш конкретно встановили на ваших дітях, на ваших книжках. Я повім за все. Ну, нагадали сте, що можна за дітей повісти. Ну, та дитина в мене є, та дочка, горжуся нею. Одна внучка в мене, маю вчена у нас внучка, кандидат наук, захистилася в Києві, викладає десь там у академії. Жона, вона вчителька теж відповідно. Усі ми високоучені, всі маємо вищі освіти, розумієте? Ну і все, що полагається до вищих освіт. Бо я щось не дуже пам'ятаю, бо серед учителів було много олігархів, ну і ми. Ну і ми не стали олігархами, ну то ніч. Ви знаєте, я не дуже завидую олігархам, так між нами кажучи, особливо в фінальній частині їхньої життя. Ну, а тепер насчет моїх дітей других. Коли в 91-му році стала Україна суверенною, знаєте, я не знаю, Бог мені дав таке. Открив мені Бог, я почав писати. На душі ся много накопичило. У Кайданові дотепер ще знав, що я в школі писав твори віршами. Шкільні твори писав віршами. І так далі. Мій стих, Єсенінський перевод, «Ці живісті, мої любі мамко, яка вам живі ушитки ми, най на вашу хижу кожний рано куряться з ялових дров дими, пишуть ми ж вам без мене тяжко, сон тяжкий вам давить душу знову, вам ся стиже з мене три п'яниці в корчмі у лавр, серце цідять кров, а так далі. Народ говорив, всі мої стихи ходили у народі, знаєте, ще до того, я й не думав, я в житті ж не думав писати. Переклад Єсеніна. Це переклад Єсеніна. Жива ли ти, жива ли моя старушка, жив и я, привет тебе, привет. Пусть струится на твою избушку тот вечерний, несказанный свет. Пишут мне, что ты, тая тревогу, загрустил ошибку обо мне. И так теперь, если чули уж,
як воно красно По-нашому. по-нашому. І знаєте, що мене сподвигло, Микола Миколайович? Сиділи ми так, зустрічались ми старий Новий Рук вдома у Кайданові. Мама моя, Царство їм Небесне, коли прослухали цей стих, сльози їм потекли, та кажуть мені: Іване, та то так красно по-нашому. Все, і з цим я йду цілим своїм життям. Можуть дає критики, що хочуть. Хоч що ви можете говорити, я на вас не бажато слухав у вас, я вас слухав, але не страждаю від вашої критики. А мама повіла: Іване, то так красно по-нашому. Найбільша оцінка. Так, ви ж сама висока оцінка прожитого пути, як розумієш, перекладача, поета і так далі, і так далі. А другий, мій, так сказати, наставник був: Царство знову небесне, чувствуєте, не царство, то царство. Ну що найспочивають? Іван Петровці, мій великий цимбар. Прийшов він до мене, бо я робив у управлінні освіти, тут мав посвідчення, ж був головний інспектор шкіл області. Та Іван щось прийшов, щось йому треба було. Та каже мені: слухай, а чом ти ся не печаташ? Каже: Іван, іди геть, каже, яке печатання? А кажу, стихи мої ходили у рукописах і так далі. А Іван тоді мав новинку, русинська бесіда. Іван почав то печатати все, що я робив. Іван мій хресний батько, в смислі, як поета, розумієш, і він був першим же моїм слухачом. Він писав передмову до 2 моїх книжок. Царство Небесне. Знаєте, коли я цю книжку от робив про переклад Єсеніна, от ця книжка «Русинська Єсенія». Знаєте, я зі страхом Божим, бо Сергій Олександрович Єсенін – це світовий поет. Хоч можете тепер по-руськи говорити, що хочете і що не хочете, а він світовий поет. Тому, Іване, що ти робиш? А я переклав. Я переклав Єсеніна, але, правда, зробив таку коварну річ. Бо знали, що то дійсно. Убивця не казав, що я щось вибрав, але відкрив цю книжку так, як мені трапило. І от пише, Сергій Олександрович пише: «Да, теперь решено, без возврата я покинул родные поля, уж не будут листвою крылатой надо мною звенеть тополя. Низкий дом без меня ссутулится, старый пес мой давно издох, на московских изогнутых улицах умереть, знать судил мне Бог». Пишу по-русинськи. Айно, тепер рішено. Без возврата я попрощався з рудним полем. Уже не будуть листям крилатим надо мною чингуліти тополі. Низенька хишка без мене згорбиться. Старий мій пес давно і здох. На московських покривлених улицях мені умерти видав судив Бог. Знаєте, хоч як висудіть, але я лише хотів указати, що дуже достойно буде звучати Сергій Олександрович Єсенін і на моєму рудному русинському язикові. Що хочу повісти далі? І от щасливий їм, що Бог мені відкрив, будемо казати, цей канал по-нашому Чоторна, бо мало хто знає, що то Чоторна. Чоторна то канал, не брати, Дарданели, там, Чоторна назвалося по-нашому. І я щасливий, бо я почав писати по-русинськи. І лем по-русинськи. От це мої книжки. Я вже написав 5 книжок. Знав, що прийдете, Микола Миколаївич, думаю собі: а ну, та я ж учитель, то най пододаву даш то. Най даш то пододаву. Додавим, Микола Миколаївич, додавим. Усього видано печатним образом у мене 3700 екземплярів. 3700 екземплярів. Ну, і всього 8 книжок. 8 книжок. Правда, 3 з них я написав з математики, бо я вчитель математики. А Чакале написав 1100 екземплярів, Іван Ситер написав лекційно-практична система навчання математики в школі. Ще одну велику книжку написав, не знав, де мені, дивно, повірте, написано, розв'язування нерівності в шкільному курсі математики. І ще 2 написав методички, десь там суть. А остальное, розумієте, писаємо свої стихи, писаємо стихи, от, фіглі наші русинські, смійтеся, смійте з того русина. От, тут я наші фіглі, які я назвав руданками. Бо я дуже любив і люблю стихи нашого поета, українського прекрасного поета Степана Васильовича Руданського. Я думаю, Господи, так у японцю є танка, розумієте, і ще там є всякі назви. Омар Хаям писав,
Господи, дай пам'ять, він теж мав, його стихи називалися Рубаї і так далі. Та по чому би не було український стих, би себе назвав в честь Степана Васильовича Руданського Руданка. Так би хотів, знаєте, би се до того прижило. Такі сміховинки, це народ мені підказав. Тут я ніч видуманого, ну, на базі народу. Жона майся сердить на небо, а останні руданки мене назвали любовно-еротичні руданки. Жона за все грозе. Каже, ти старий чоловіка дурное пишеш. Кажу, жона, ну, що ти маю повісти? Ну, є таке в житті, і любов, і еротика є в житті, кажу. Ну, а кіть уже якось все забув, то бачиш, так ся постарів і я, а ведь найде до сексопатолога. Може, ще, кажу, поможуть. Знаєте? Ну, коротше, сися, а пак, знаєте, і з чим писав? І з чим писав? Ми, Сісюкрищик, ви добрі знаєте, ми з ним були з вами у Словакії, ми були на фестивалі нашого великого будителя Олександра Васильовича Духновича. Це Василь Густий, Василь Петрович написав сверхталановитішу книжку «Зоря Біловежі». Про дуже непростий отрізок життя Олександра Васильовича Духновича, коли його фактично Пряшівський єпископ вислав у Біловежу, в село Біловежу, служити 4 роки. От таке було бідне село, що там 4 роки навіть попа не було, бо не могло його село удержувати. І він там 4 роки був, і ну, прекрасна книжка. Ну, і словаки захотіли її мати. Ну, при одній умові, що буде зроблений переклад на русинську. Хотів би замітити, що в місті із Духновичем служив і наш великий будитель Павлович. Само собою, тепер якраз святкували. 200 років. Знаю, він там 13 років служив, він там попом був. 13 років був Павлович. Велика наша людина, да. Великий слід оставили ті люди, розумієте, бо вони се молили за тих людей Богу, і колись сказали, що це було дуже бідне село, колись ми позирали його, не повішав, що ні то бідне село. Молитва їхня, наших попів прекрасних, дійшла до Господа Бога, і люди там красноти живуть, бодай і ми так жили, бодай і ми так жили. Надіємося. Ну, правда, казав Василь Петрович, ви б не гонні написати це саменькі по-русинськи, поки зрозумів без такту свого вопроса і більше не звідав. Я переклав. Така от книжечка. Кстати, русини з Словакії дуже вам вдячні, бо ви роздали много примірників між людьми. І вони побачили, що на Подкарпатті вони забули за той великий слід, який лишили наші будителі у тому селі. Ті самі ми се ліпше полюбило, ось мені священник вістяний дав слово після служби, звісно, виступити перед русинами в Біловежі, в той церкві, де служив Олександр Васильович. Знаєте, я думав, що упаду з переляку. Духовність велика. Да, да. Знаєте, я радий, що люди я так добрі прийняли там. Прекрасно, прекрасно. Світлий такий, в моєму житті слід немного таких, і радувався, але десь не десь. Там сльоза, ну ніч. Що хочу повісти, що далі, я порозумів, я писав і свої стихи і так далі, але знаєте, що порозумів? Поет – то одно діло. Писанути, перебачте за русин, стишок всі, ну, бачите, всі здавуть, особливо які рифмують глаголи. А наші хлопчики, русинські поети є такі, що дуже люблять рифмувати глаголи. Треба їм казати, що це не етично. Лише займатися цим. Ну, але писнути стишок то таке. І я десь писну стишок, але я розумію, коли ти хочеш, Іване, утвердити могущество нашого русинського язика, треба зайнятися переводами. Треба указати челяди, перебачте, уж на русинському достойно звучить і Ясенін, і Пушкін, і Некрасов. Я це все показав.